За 5:15 Валерій Лютий, начальник Криворізького відділу поліції, піднімається сходами до приміщення, де невдовзі розпочнеться прийом громадян центрально-міського району. На початок прийому у списку тих, хто бажав особистої зустрічі з керівником міської поліції, семеро. Більшість цих людей прийшли з колективною скаргою. Всі вони – працівники заводу «Констар». Рік і 4 місяці ці люди не бачили заробітної плати. За розпорядженням Лютого роз'яснення по справі прямо на місці громадянам дає начальник слідства. За цей час список людей помітно збільшився. Найчастіше претензії, з якими криворізці приходять на особисті прийоми, стосуються то незадовільної, на їхню думку, роботи слідства, то неякісного розгляду справи, заборони стихійної торгівлі і навіть конфліктів із сусідами. Нова поліція мусить зрозуміти і захистити кожного. Саме для цього нині всі райони міста проходять відпрацювання правоохоронцями, розповів начальник поліції міста. У нас був определений графік, де ми повинні були, согласно графіку, з учетом криміногенної обстановки, починати відробку. Однак ситуація на сьогоднішній день така, що прийшлося графік змінити. Чому? Допустим, ми зараз знаходимося в центрально-городському районі. Останнє час, за даний період часу, сильно збільшилося кількість квартирних краж, навіть в дневне час. Даже в період, коли люди уходять на роботу з 9 до часу, з 9 до 15 часов, іменно там, де частний сектор. Поэтому було прийнято рішення внести змінення в дислокацію по відробці міста. І вчора у нас перший день почалася відробка центрального городського району. Чутки про відпрацювання в районах в злочинному світі розносяться зі швидкістю звука. На час активної роботи поліцейських в тому чи іншому районі правопорушники і злочинці практично припиняють свою діяльність. Але все ж таки проаналізувати характер найчастіше скоюваних злочинів можливо. Тут у різних частинах міста є свої відмінності. Якщо, як уже сказано, у центральному міському районі здебільшого орудують домушники, то у Тернах – першість загопниками та грабіжниками. У самих же поліцейських нині гаряча пора. Окрім відпрацювання міста, екс-міліціонери тепер готуються до переатестації. Попередньо її призначали на 9 березня, та потім вирішили дати на підготовку більше часу і відтермінували початок тестів на 17. Основное будет делаться упор на знание закона Украины про национальную полицию, обязательно знание нормативной базы, регламентирующей деятельность службы, то ли это следствие, то ли это розыск, то ли блок общественной безопасности, обязательно знание Конституции Украины, закона Украины. Вот. Ну и, соответственно, будут за основу браться еще послужной список сотрудников, где работал, как работал, количество взысканий действующих было, не было, количество поощрений какое было, насколько он был активный за период несения службы. А ось практичну частину поліцейські відпрацьовують щодня. До речі, скоро у них черговий непростий іспит – охорона закону і порядку під час передвиборчої кампанії та виборів. Личний состав вже у нас населений на строге соблюдення законності. Дежурная часть и все отделения полиции принимают любую информацию, которая будет поступать по выборам. Сейчас у нас уже есть несколько заявлений, скажем так, о те кандидаты, которые уже зарегистрировались на пост городского головы. Значит, у нас поступило уже буквально 3 заявления, которые сейчас внесены в журнал единого учета. Мы про них проводим проверку. В поліції сподіваються, що нові і оновлені кадри та сучасне технічне забезпечення пришвидшить реформування системи.